Нині басейн у спортшколі Полтава виглядає саме таким чином. На так звану мокру частину спортивної школи, там де розміщений цей басейн, коштів не виділяли. Тому тут не поміняні вікна. Все в такому стані. На даний час є проєкт мокрої частини, де розміщено басейн. Пораховані кошти, які потрібні на реконструкцію цього приміщення. Приблизно потрібно 43 мільйони гривень на цей ремонт, але на даний час кошти не виділені. Тому будемо сподіватися, що в наступному році кошти знайдуться і буде реконструйовано цей басейн.